Вітаю в прямому ефірі. Тема дня. Я Федір Бондар. Сьогодні поговоримо про вирішення тривалої проблеми реконструкція залізничного вокзалу Миколаїв-Пасажирський. Безпосереднім приводом стала інформація, яка буквально днями з'явилася, про звернення голови обласної ради Вікторії Москаленко до прем'єр-міністра України з приводу із проханням посприяти у вирішенні цієї проблеми, виділенні коштів. І там прозвучала така сентенція про готовність обласної ради розглянути питання щодо прийняття в обласну комунальну власність цього об'єкту. Власне, реакція саме на це звернення, яка днями з'явилась в інтернеті і стала інформаційним приводом, для того, щоб ми сьогодні поговорили сьогодні про те, як вирішити цю проблему, як нарешті реконструювати залізничний вокзал Миколаїв, який досі перебуває у негарному стані. Наші сьогоднішні гості – голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко, вітаю. І депутат обласної ради, голова робочої групи з вивчення питання щодо ситуації, яка склалася навколо залізничного вокзалу Миколаїв-Пасажирський, Ілля Резніков. Вітаю. Телефон студії 47-74-72. Ми готові приймати дзвіночки. Якщо є запитання, побажання, будь ласка, телефонуйте. Отже, я пропоную, Вікторія Вікторівна, одразу, щоб не було потім до цього дзвіночків і не поверталися знов, про це звернення. Чи дійсно ви там порушили щось у цих формулюваннях, чи ні? Звернення стосувалось в першу чергу все ж таки реконструкції і те, щоб уряд посприяв виділенню коштів. Щодо тієї фрази, яка зацікавила в лапках деяких депутатів обласної ради, що це без них вирішила, я і сказала в коментарі в соціальних сетях, і зараз скажу, що я вважаю, що це є з їхнього боку невігластво, що це є незнання ситуації, що тільки рішенням сесії можна прийняти будь-який об'єкт у власність чи надати на нього право власності. Чому була така зазначена формулювання? Тому що, по-перше, ми чули від керівництва «Укрзалізниці» і взагалі від центральної влади, що деякі вокзали, деякі залізничні станції будуть ставитись на приватизацію чи буде розглядатися варіант концесії. І що коли робоча група засідала в перші засідання, я була у відпустці за доглядом по дитині. Це буквально з початку року, так? Так, то були такі моменти, що якщо раптом що буде питання приватизації, то і народний депутат Жолобецький, і група висказали, що тоді нам треба все ж таки проявити ініціативу. І тільки рішенням сесії можна і прийняти, ще раз повторюся, і віддати. Тим більше, що тут я просто зазначила, що ми в разі чого готові розглядати питання. Але момент фінансування, момент, у кого саме на балансі, це може бути і територіальна громада міста, тому що ми від обласної ради можемо сказати позицію так, як ми, у нас є депутати із районів, із міста. Щодо самої діяльності робочої групи, то завдяки депутату Резнікову, який підняв це питання ще в 2017 році, ми створили робочу групу. І, по суті, ця розмова була і в робочій групі. Ми трошки забігаємо вперед. У нас є відеосюжет про, якщо не помиляюсь, перше засідання робочої групи. Я зараз подивимось сюжет. Він був в ефірі наших новин 24 січня цього року. І там йдеться про проблему взагалі і про засідання робочої групи, про яку будемо далі говорити. Залізничний вокзал перебуває в неналежному стані. Такого висновку дійшла депутатська робоча група на початку засідання. Проєкт реконструкції цієї транспортної артерії розробили ще 3 роки тому. Після його затвердження почались ремонтні роботи. Але через зміну балансоутримувача вокзалу реконструкцію призупинили. З 89 мільйонів гривень встигли освоїти лише 7% коштів. В начале 2018 ПАС компания одобрила резолюцию свою, поставила на эту сумму. Последняя инстанция Кадмин. Документы после последнего совещания был в Киеве неделю назад. Документы переданы Кадмин на подпись. Такая ситуация у нас финансовая на данный момент по вокзалу Николаев. Тобто новий власник вокзалу, це «Укрзалізниця», схвалив попередньо розроблений проєкт реконструкції. Ремонт має розпочатися, щойно Кабмін затвердить відповідний документ. Але на цьому етапі обговорень думки членів робочої групи почали розбігатися. У любого із присутніх запитайте,
ну, влаштовує така реконструкція, як сьогодні є. От не реконструйована частина будівлі, а от реконструйована. Ну, в чомусь різниця є, скажіть, будь ласка? 7%, скажімо, колю, так. На засіданні директор залізничного вокзалу представив лише ескізи фасаду будівлі. Побачити майбутні зміни всередині приміщення у присутніх можливості не було. Як і не було на засіданні жодного з депутатів міської ради, яких у складі робочої групи з 11 членів 5. На балансі міста знаходиться привокзальна територія. Вона також потребує реконструкції. На сьогодні по освітленню привокзальної площі я проводжу вже проєкт. Через відсутність повного плану реконструкції декількох членів робочої групи та згоди розгляд питання щодо подальшої долі залізничного вокзалу перенесли на наступне засідання. Також обговорювалися проблеми, пов'язані з безхатченками, які постійно знаходяться в залі очікування. Обращаємося, да, ми приглашали туди поліцію, вони нічого не нарушають, вони не мають права і нічого. Значить, нет такого какого-то законного акта, щоб його можна було забрати і вам привезти? На словах директор залізничного вокзалу зазначив, у проєкті реконструкції передбачені пандуси, посилена система безпеки, зала очікування європейського рівня та багато чого іншого. Але коли це все побачать пасажири, не сказав. Нагадаю, цей сюжет був в ефірі наших новин 24 січня цього року. Там, до речі, було згадано про те, що не було на цьому засіданні жодного з депутатів міської ради. Сьогодні у нас буде коментар одного з депутатів, трошки пізніше ми телефоном поспілкувалися. І я так зрозумів із вашої реакції, що ще якісь неточності були або змінилася після цього ситуація з приводу масштабів реконструкції і того, як має виглядати після цього вокзал, так? Можна мені відповісти? Ну, давайте. Да? Давайте я відповічу. Ну, начнем с того, что проект, который был изготовлен в 2008 году еще, получил свое утверждение и прошел экспертизу в 2015. То есть 10 лет он лежал на полках. Деньги в 2015 году были оговорены, но выделены не были. Проект, который мы рассмотрели сейчас в рабочей группе, хорошо, что мы столкнулись с этим вопросом, он совершенно не соответствует ни сегодняшнему времени, ни, будем говорить, потребности пассажиров, которые этот вокзал обслуживает. Проблема нашего вокзала состояла в том, что доступ к перрону у пассажиров практически нет. С тележками, с рюкзаками, с сумками, с чемоданами люди поднимаются пешком, на второй, потом еще лестница спускается вниз, это я имею в виду перроны второго и третьего пути. На первый путь поезд, допустим, больших, ну, самых таких, будем говорить, знаковых направлений, как Киев, допустим, или Львов, не может подойти, когда летом дополняются дополнительными вагонами. Длина должны просто не вистачає для того, щоб прийняти длина вагон. Пути, да, длина пути только всего лишь 500 там с лишним метров при, при 643 нужных. Невозможно это сделать в связи с тем, что и места не хватает, и там грунтовые воды от поселка Горького там же идут. То есть технические возможности нет. Проект мы выразили свое, в общем-то, пожелание и Укрзалезнице, и дирекции вокзала о том, что проект этот не соответствует, и сегодня выкинуть те 89 миллионов, которые рассчитаны на этот проект, это бесхозяйственность полная. Потому что претензии к этому вокзалу будут, к зданию этого вокзала будут после его реконструкции. Поэтому мы с последним нашим визитом 2 числа, когда решением сессии было принято уполномочить нашу рабочую группу для ведения переговоров с Укрзалезницей, мы поехали туда и встречали в Киев, да, в Укрзалезницу, встречались с руководителем департамента пассажирских перевозок. То есть это департамент, в ведении которого находится и вокзал, все вокзалы, и железнодорожные вагоны. Ко всем этим вопросам есть свои требования, но мы говорили о своем.
Мы, и они согласились с нашим, что этот проект не годится. Фасад, ну, сегодня худший вокзал в стране, на мой личный взгляд, это Николаевский. Я в силу того, что являюсь членом и руководителем рабочей группы, сейчас где бы ни был, всегда смотрю на вокзал. Просто мне это интересно. Технические возможности дойти туда у нас одни только, пока, только это лифт или эскалатор. Больше нету. Мы не сможем сделать, как в Киеве или во Львове, подземный переход к доступа к это вот. А идти, как вы сейчас знаете, к вагонам, а инвалидам как? Инвалиды ходят через пути. Это, во-первых, это небезопасно, во-вторых, это вообще недопустимо. Поэтому, и там все одно їм доводиться через рельси. Через рельси конечно. Впали, там нема проходу. Поэтому ми, от у нас позавчора, по-моєму, або позапозавчора, Вікторія Вікторовна попросила собрати робочу групу, щоб ми доложили о своїй поїздці. Значит, мы доложили и приняли там решение. В общем-то, я считаю, нормальное, просто нужно его выполнить. Мы договорились о том, что Укрзалезница пришлет проектантов, которые проектировали этот проект, и сделает совещание с нашим архитектурным советом, который существует у нас в городе, с нашими проектантами. И присутствовал на последней рабочей группе один из представителей, Нефедов, которому мы поручили подготовить предложение с архитектурной точки зрения, с проектной, по отношению к фасаду здания и к внутреннему переустройству вокзала, чтобы приезжая проектанты, те, которые проектировали этот проект, когда приедут, чтобы они увидели то предложение, которое хочет видеть громада, почти полуторамиллионная громада, которая хочет, чтобы у нас... Полумиллионная. Нет, с областью вместе. Область так. Вот, понимаете? Поэтому мы решили, что если мы все-таки в этом году мы завершим, будем стараться, согласование с проектантами и сделаем дополнение и изменения, то тогда мы, конечно, будем обращаться, я думаю, Виктория Викторовна, мы согласовали это, ко всем нашим народным депутатам, а может быть даже и не только нашим, для того, чтобы этот проект, если мы его согласуем, чтобы он был внесен в бюджет следующего года. Чтобы мы не ходили, не ездили, просили, дайте нам 100 тысяч, дайте нам миллион или 5, сейчас дали 7 миллионов, мы искренне рады. И то потому, что приезжал сюда министр Амелян. Вот, так он своим распоряжением просто... Ці 7 мільйонів на щось конкретно дали? Да, конкретно. Я сейчас к этому вопросу вернусь. Нас принимал, мы задавали этот вопрос, и нам на него ответили. Вот. И так, если деньги будут в бюджете страны, то мы тогда можем их просто требовать, чтобы нам их дали. Вернее, не нам. В том-то и вся проблема, что это не наше. Мы просто беспокоимся, как граждане нашего города и области. Это все принадлежит Укрзалезнице. И Виктория Викторовна, когда ставила вопрос о том, чтобы перед Гройсманом, о том, чтобы, может быть, есть возможность передать в собственность, то нам ответ вот на встрече 2 числа был категорический. Даже и не думайте. Это сказал нам начальник управління, ну, наверное, от імені акціонерів Укрзалізниці. Просто я хочу додати, що дійсно розмова була, що їм ця будівля, по суті, надає прибуток, тому що через неї надаються послуги, послуги перевезення. Питання тільки в тому, чим ми обурені, депутати обласної ради, і це обурення ми не заспокоїмось, поки не буде результату. Тим, що будівля, яка є у власності публічного акціонерного товариства «Укрзалізниця», це, по суті, власник будівлі. Якщо ми скажемо, що так, у нас теж є будівлі не в ідеальному стані, вони є, які, над якими ми працюємо, на які ми виділяємо гроші, все одно ми контролюємо стан будівель. Ця будівля в жахливому стані. Тому і ми звернулися до Кравцова, ми звернулися до міністра Омеляна. Кравцов – це глава правління ПАТ «Укрзалізниця», який каже про круті реформи у сфері залізничного сполучення. Але яка може бути реформа, якщо, можна сказати, це як вішалка в театрі, а залізничний вокзал – це є обличчя і візитна картка міста.
Про яку можливо, реформу... хтось там у розрізниці вважає, що каси працюють і цього достатньо? Так, можливо. Ну, у нас ще питання, чому керівництво нашого вокзалу не доносить цю інформацію. Чому питання взагалі, поки ми зараз почали розбиратися, взагалі питання стало, а чи є він безпечним для людей? Тому що, якщо побачити, скільки років там не було ремонту і поточних ремонтів, а це по ДБНам, я можу сказати, як юрист, що є строки капітального ремонту, є строки поточних ремонтів. Це вже є порушення утримання будівлі, розумієте? Тому власник неналежним чином доглядає за будівлею. Це коли у тебе біля дому виросли, вибачте, бур'яни, то все одно... Так, те, що не працює сьогодні закон на повну силу, але у нас є така вимога, що може прийти інспектор і сказати, поприбирайте у себе біля дому. Чи там, щоб дом не зробив, будівля не зробила якусь. Тут аналогічно, але тут послуги, тут правильно, 1,5 мільйона все одно проходять. Тут туристи, люди, родичі. Це дуже важливий проєкт для міста обласного значення, для всієї області. Тому наша і група, і обласна рада, ми будемо в силу своїх повноважень добиватися тієї мети, щоб вокзал був внесений в план. Чи вірно? Я зрозумів, що в даному разі обласна рада – це просто лобіст. Так. Лобіст вирішення проблем. Тобто жодних фінансових, територіальних, майнових ви не можете зискувати. Ми є представницький орган. Якщо брати, з чим займається обласна рада? Обласна рада це складається з депутатів. Депутат є лобістом того чи іншого інтересу людей на своєму окрузі і взагалі по області. Тому це нормально, це є наша робота. Мене дивує позиція міської ради. Чому вони не привертають на це уваги? Чому вони, розуміючи, що це їх земельна ділянка, розуміючи, що там їх маршрути розміщаються, з якими вони тендерні зобов'язані укладають, що там, вибачте, просто хлам на цій території знаходиться. Скажімо так, рівного масштабу із вами коментарями зараз не можемо запропонувати від міської ради, мера сьогодні не запрошували. Але є записаний телефоном коментар депутата міської ради Владислава Єнтіна, до речі, члена тієї самої робочої групи вирішення проблеми, яку ви очолюєте. Зараз послухаємо, будь ласка, що він розповів мені телефоном, і далі продовжимо. Ситуація така, що після того, як були представлені документи, а іменно реконструкція нашего ЖД вокзала сортировочного, то в принципе стало понятно о том, что фактически нужно полностью проект переделывать, потому что в нем не предусмотрены мероприятия для маломобильных групп, для людей с ограниченными возможностями. И то есть как бы сегодня уже, скажем так, тенденция такая, что нужно все эти моменты учесть, и мало того, при, скажем так, прохождении экспертизы, то по-любому экспертиза эти замечания напишет и заставит переделывать проект. Это первое. Второе, я считаю, что в комплексе нужно рисовать и мини-автостанцию, с которой жители отдаленных районов могут сразу уезжать, прибывшие на ЖД вокзал и разъезжаться уже в те или иные районы. Как бы сортировочная станция такая, не сортировочная, а автостанция такая небольшая тоже нужна. Ну и, соответственно, к этой автостанции как бы какие-то мероприятия, то есть это какой-то пункт ожидания, это туалеты, это так же самое на улице, как альтернатива. Это какое-то помещение кафе для того, чтобы люди могли тоже там нормально, комфортно переждать и дождаться своего нужного маршрута. То есть как бы там работы очень много. Ну и плюс как бы благоустройство прилегающей территории, площади. Я считаю, что на сегодняшний день более чем уместно, потому что в той ситуации, которая сегодня там и находятся люди, то это просто ужасно. Потому что водителям условий нету, туалета нету, ничего нету. Там практически вечером, в ночное время вообще все, скажем так, находятся на клумбах. И, то есть, то, что сегодня происходит в городе полумиллионнике на вокзале, то это сегодня просто недопустимо. И поэтому хочется, чтобы как и областная власть, так же само и городская власть на эти моменты отреагировала, определила зоны, определила моменты, кто за что отвечает.
И начался процесс уже, скажем так, реализации тех или иных задач, которые мы, как рабочая группа, ну, составим. Ну, по багатьох позиціях, мені здається, ви близькі, так? Тобто, щодо необхідності, да. І по пунктах, я що хочу, робити? Я хочу, пользуясь моментом или случаем, как правильно сказать, во-первых, поблагодарить всех членов рабочей группы, в том числе и городских депутатов, и Викторию Викторовну, которая, ну, я вижу, что мы все вместе, мы болеем за это. Это очень важно, во-первых, это стратегический объект, во-вторых, правильно, это лицо области и города, и хотелось бы, конечно, чтобы оно выглядело красивым, это лицо. В-третьих, хочу прокомментировать в отношении, допустим, нашего желания или предложения принять себе в собственность. Наверное, все понимают прекрасно, что если бы это было наше, то вот эти 90 или 100 миллионов мы бы уж как-то постарались найти, потому что это для себя. Мы бы уже нашли и точно бы сделали так, как нужно в цивилизованный железнодорожный вокзал. Но пока этот вопрос, они категорически против и так далее. Поэтому я еще раз говорю, будем работать в тех условиях, в которых мы находимся, и пользоваться теми полномочиями, которыми мы просто обладаем больше, пока мы ничего не можем. Но будем стараться. Виктория Викторовна, вы згадали тоді, коли говорили про думку, про можливість прийняти обласну власність, згадали про можливість концесії або приватизації. Вас налякала можливість приватизації і тому хотіли... Це не особисто мене, якщо казати взагалі про приватизацію в цивілізованих країнах, до якої ми сьогодні прагнемо, то держава володіє в цивілізованих країнах 2-3 стратегічних підприємства. Це оборона, це ще декілька, які займаються саме забезпеченням держави, щоб держава працювала. Інші послуги. Там приватні особи надають. Це нормально. Я за приватизацію як, в принципі, спосіб отримання бізнесу. Але приватизація у нас, на жаль, сьогодні є непрозрачною. Вона може просто дійсно... Багато що залежить і від вас. В тому числі. Але орган приватизації, в даному випадку власник буде умови давати приватизації. Тому що, наприклад, сьогодні приклад може дещо зовсім різний, але тим, чим займалися теж два останніх місяці, це купівля-продаж Мигеївської ГЕС, теж державна власність, продає цей об'єкт в селі Мигія державний фонд, не питаючи громаду, так, він є власник будівлі, але сьогодні не завдяки цьому, а всупереч цьому, рафтери наші не можуть робити те, що завжди робили. Це туризм, це розвиток наших туристичних місць і т.д. і т.п. Тобто це питання ми теж підняли. І тут кажуть про те, що так, це нормально, бізнес повинен працювати. Я за те, що бізнес працював. Але давайте згадаємо, що є ще інші види власності, в тому числі державна, це на надра, то в даному випадку. Тобто я за баланс всіх видів власності, державної, приватної, і за те, щоб працював закон. Якщо приватизація буде гласна, і вона буде, приватизаційний договір буде виконуватись. Колись у нас було приватизовано МГЗ, і в приватизаційному договорі була вимога побудувати, якщо я не помиляюсь, тоді ще була молода, в місті Харкові ще один завод. Тоді президент Кучма зробив цю угоду, але сьогодні ми не бачимо виконання всіх приватизаційних вимог на той час. Там хтось забув, судова система не може бути ще не настільки впливова, щоб прийняти рішення відповідно до закону, відповідно до мов договору. У нас є приклади суднобудування щодо невиконання. Тому ви правильно зазначили. Тому в даному випадку те, що держава в деяких моментах є неефективним менеджером, це теж така тенденція є. Але тут дійсно можна, знаєте, думати, щоб не було ще гірше. Тому в даному випадку ми як орган, який є у власності комунальних багато закладів, ми запропонували такий варіант. Тому що є ті заклади, які цільову призначення несуть, і їх потрібно зберігати. Є ті заклади, від яких можна дійсно... Ми можемо як орган самі надавати, самі продавати власність. Тобто тут треба балансувати. Це і називається ефективне управління.
У нас залишається 2 хвилини. Давайте повернемось до тих грошей, які начебто виділили, чи пообіцяли виділити, 7 мільйонів, на що? 7 мільйонів, ну, на одно, на туалет. Нам, дивіться, нам так сказали, я хочу зазнати, що зараз є ще офіційно лист після робочої групи, як робоча група доповіла, що, по суті, нам кажуть, що це будуть туалети, вибачте, хоча це дійсно необхідна умова нормального функціонування такого закладу, як вокзал. Але я написала зараз офіційний запит про те, щоб конкретно зазначили, коли буде проводитися тендер, які саме роботи, чи є вже тендерна пропозиція, тому що сьогодні вже у нас серпень місяць, якщо запускати тендер, то це не повинно бути пізніше, ніж середина вересня, тому чекаю відповідь, потім в робочій групі доповім, ми це вирішили, що нам треба звернутися і зрозуміти, що, яка буде офіційна відповідь. На совещанні, яке було 2-го, я начальнику управління пасажирських перевозок задав вопрос. Я говорю, скажите, вы уверены в том, что эти деньги в этом году будут освоены? Он при всех, он сказал, что будут обязательно освоены эти деньги. Причем... Саме в Миколаеве на вокзале. Деньги на вокзале, да, именно эти... Только питание, каким чином? Да, значит, ему был задан вопрос, будет ли туалет платный. На что он ответил, тоже немаловажно. Туалет будет платным, но если будет платным туалет, должна быть альтернатива для тех, которые не могут заплатить этот рубль или два. Поэтому будет обязательно 2 туалета. Один платный, мы понимаем разность состояний этих туалетов, но будет их 2. Ну, отримуємо відповіді офіційні. Я хочу зазначити, що ми цю тему будемо тримати на контролі в силу своїх повноважень. І знаєте, чому? Тому що нам в цьому місті жити. Я не знаю позицію інших депутатів, які бачать тільки якісь перевищення повноважень в наших діях там, чи в моїх особисто. А суть питання, вони теж не долучаються до нас. Це прикро. Я вважаю, що тут повинні всі об'єднатися, без політики, без амбіцій, а просто, вибачте, примушувати центральну владу виконати вимогу. А вимога проста – привести у відповідність до належних послуг наш залізничний вокзал. В заключение просто два слова буквально. Значит, решение, о, если даже оно произойдет, и там разрешат приватизировать, решение о приватизации, решение о принятии в коммунальную собственность любого объекта принимается только сессией, то есть общим голосованием всех депутатов областного совета. Поэтому единолично тут никто не сможет принять решение. Я вам дякую вам, дякую всім, хто був з нами у цій передачі. Побачимось.